Всім привіт, з вами Каміла Стар. В цьому відео я хочу разом з вами зробити літні наліпочки. Ну, а перед тим, як ми це почнемо робити, ви не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал, тому що у мене скоро 200 підписників. Дякую. Ну що ж, а ми будемо приступати. І зараз я вам скажу, що нам сьогодні з вами понадобиться. І так, приготовте бумагу, обичну бумажку білу, потім обгортку для зошитів. Наступне – це наша фантазія і олівці. А, і ще нам знадобляться, не знадобляться, а знадобиться скотч. І ножиці. І також, звичайно, олівець, щоб малювати наші наліпки. Ну що ж, давайте будемо приступати. Беремо нашу бумагу. І сьогодні ми з вами зробимо декілька наліпок. І так, перше я хочу разом з вами намалювати це сонечко. Просто сонечко. Так. Давайте починати. Малюємо кружочок. Я буду вже зразу лайнером малювати. Якщо ви теж будете зразу малювати, то беріть, малюйте лайнером. Так, тепер ми такі як капельки малюємо. Ми не просто будемо лучики звичайні малювати, а отакі як капельки. І малюємо їх по всій окружності цього кружочка. Але щоб вони не прикасались до самого кружка. Це буде не так красиво. Ось сонечко готове, а тепер давайте намалюємо йому улибочку. І додамо очки. Ну і ось перша наліпка наша готова. Ось така вона прикольна, весела вийшла. Наступне – це надпись «Літо». Пишемо «Літо» або «Лєто», на якій ви мові хочете. І давайте допишемо ще «Hello» вверху. «Hello» – «Літо», виходить. Ну, і ви можете написати «Hello summer», «Hello літо», «Hello літо», «Hi літо». Ну, в общем, трошечки заміняти слова, якщо ви хочете. І давайте обведемо це все в отаку хмаринку. Готово. Двигаємося далі. Зараз ми з вами намалюємо таку травичку. Малюємо такі трикутнички. У нас сьогодні з вами такі величенькі будуть наліпки, ніж зазвичай. І малюємо далі сонечко. Чуть-чуть такі хмарки розпливчасті, бо це у нас буде така вечірня, вечірній закат, так скажемо. Такі розпливчасті хмарки, неточні. Ось типу такого. І додамо пташечок. Готово. І ось такі три прикольні наліпки в нас вийшло. Давайте тепер домалюємо ще дві наліпки. Наступна наліпка – це буде море. Малюємо такі хвильки. Ось намалювали ми ось такі хвилечки. І тепер ми, опять же, домалюємо сонечко. Але воно у нас буде ось так виглядати. Це теж, типу, закат. Захід сонця. І малюємо сонечко ось так. І ось тут декілька пташечок. Готово! Ось такі чотири картинки у нас вже вийшли. І давайте домалюємо вже останню. Малюємо таку квіточку. Серединка. Такий у нас шарик вийшов. Далі ми малюємо ліпісточки. Я думаю, всі знають, як малювати квіточку. Ось. Домалюємо листочки. Зробимо длинніший стовбурець. Ось. І домалюємо тут ось в бочку сонечко. Така міні-картинка. Ну що, ось це все. Я думаю, прикольно вийшло. І так, щоб було всі картинки видно. Ну, а тепер давайте розмалюємо. Ну що, ось я вже і розмалювала картинки. Ви можете зараз поставити на паузу і перемалювати, якщо ви хочете так само їх розмалювати. І, до речі, оцю хмаринку ви можете, її контур, я її отак простенько зробила. Контур можна, допустим, голубим зробити, оранжевим, зеленим. Тобто, це не важно. Воно і так красиво буде виглядати. Ось, до речі, отут хмаринки, я зробила їх трішечки двокольоровими. Там, якщо дуже приглядіться, то там є чуть-чуть розовий і є голубенький.
Ну, а тепер ми приступаємо до вирізання наших картинок. Ну, ось я вже і вирізала свої наліпочки. Ось. Ось такі вони прикольні вийшли. Ось цю, як ви бачите, я ось таку зробила квадратну, як картинка така класна, мені вона подобається. Ну, а далі, я думаю, всі знають, що тепер треба розкласти наліпки, приклеїти їх скотчем та вирізати, що зараз я і зроблю. Ось які в мене яскраві літні наліпочки вийшли. І якщо ви хочете іще другу частину, то давайте на цьому відео наберемо хоча б 5 лайків. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, зміть на колокольчик, пишіть хороші коментарі. Всім пока-пока!